Адміністративно-територіальна реформа в дії. Коломиї потрібно об'єднати навколо себе кілька населених пунктів. Це для того, щоб населення склалось 100 тисяч мешканців. Цього вимагає законодавство. Доведеться об'єднуватися і більшості сільських громад. Бюджетна та податкова реформи, які діють з початку цього року, вже мають позитивні результати. Коломия отримала неочікувано високі доходи. За 4 місяці перевиконання скарбниці – 1 мільйон 400 тисяч гривень, розповів міський голова. Це доволі суттєво, тим паче, що бюджет чиновники вважали досить складним. Ми за 4 місяці вже 8 мільйонів віддали боргів минулих років. Це теж суттєво, бо підходить кінець каденції, наступникам передати борги – це є проблема для наступної каденції. Але минулого тижня вже прибула робоча група з області по територіальній реформі. В чому вона заключається? Населений пункт сільський має бути не менше 9-12 тисяч мешканців. Тобто будуть об'єднувати сільські громади. Таке місто, як Коломия, має мати населення не менше 100 тисяч. Це означає, що фінансування і підтримка з боку держави буде лише для об'єднаних громад. Щоб Коломия здобула необхідний ресурс, їй необхідно приєднати ще немало небагато 40 тисяч мешканців із навколишніх сіл. Умовою об'єднання населених пунктів, навіть сільських, сільська громада має мати можливість, спроможність фінансувати дошкільні навчальні заклади, садочки, клуби, утримувати фінінспектора собі, податкову інспекцію, громадську безпеку, пожежну безпеку за рахунок коштів своїх. Перших 5 років держава буде фінансувати вирівнювання бюджетів цих об'єднаних населених пунктів. Ті, хто не підуть в об'єднання, вони підтримувати не будуть. Таке начебто добровільне об'єднання має дещо примусовий характер і фінансову зацікавленість у здійсненні цих проєктів. Основна умова – це наявність автошляхів та й загалом легке сполучення з визначеним центром, розповідає Ігор Слюзар. Так як місто Коломия, ми би мали об'єднати навколо себе в зоні 20 кілометрів всі населені пункти. Відбулося засідання голів фракцій Коломийської міської ради. Ми розглянули варіант, з якими пропозиціями вийти на сільські ради. Оці пропозиції ввійшли населені пункти, які розташовані до 15 кілометрів навколо Коломиї. Єдине виключення заключалось село Іванівці, воно трошки більше, ніж 15-18 кілометрів. І Косівська зона в сторону Косова, села Мишин-Ковалівка, крайні села, бо ми зрозуміли, якщо погодити питання з Верхнім і Нижнім Вербіжем, то нема куди приєднуватись Мишину, Ковалівці, Ключеву, великому і малому. Якщо минулого року держава дала нам 32 мільйони гривень дотацій, цьогоріч лише 10 мільйонів. А 2016-й для Коломиї вже буде недотаційним. Навіть є загроза, що частину коштів із нашої скарбниці вилучатимуть до державного бюджету як надлишки. Політична доцільність знову починає перемагати в реформі. Сьогодні сільські ради навіть навколо міста Коломий приймають рішення об'єднувати з населеними пунктами менш потужними, комунікаційно не зв'язаними ніяк, окрім бажання політичних лідерів. І це є велика проблема, бо зрозуміло, що та реформа тоді не досягне успіху. Перше коло сільських рад, ми будемо дуже настійливо переконувати, що у нас є свої власні ресурси допомагати цим сільським радам. І те, що пропонують з фонду розвитку країни виплачувати на кожного тисячу мешканця, сьогодні сума обговорюється від 1 до 5 мільйона кожен рік на протязі 5 років, а для міст ця сума буде в 2 рази менша, але це все одно дуже великий кошт. Навіть якщо на тисячу мешканців по 500 тисяч для міста Коломиї, це буде 30 мільйонів бюджету розвитку – це є суттєва сума.
Село зможе отримувати по 5 мільйонів гривень у рік бюджету розвитку. І вже за 5 років самотужки здатне відремонтувати усі дороги, вважає Ігор Слюзар. Щодо об'єднання сіл між собою, то це теж непросте питання, каже міський голова. Відповідальність та обов'язки будуть неймовірні. 12 тисяч сільського населення об'єднати – це географічно неможливо, обійшовши Коломи. Об'єднаються громади по 4-5 тисяч, в них ніколи ресурсу не буде для того, щоб самих себе утримувати. 5 років пройдуть дуже швидко. Я не думаю, що держава погодить об'єднання не в тій кількості, що планується територіальна реформа. Точніше, вона це право громад об'єднатися. Вони самі об'єднаються, але ще фінансування отримують те, що очікують в країні. Об'єднуються громади, які не мають взагалі сполучень ніяких. Тобто, щоб доїхати до того села, до якого хочуть об'єднатися, треба заїхати в Коломиї, сісти на автобус в Коломиї і поїхати в це село. До слова, якщо села об'єднаються навколо Коломиї, то матимуть своїх депутатів у Коломийській міській раді та можливість навіть обирати міського голову. Сільських голів більше не буде, натомість керівників називатимуть «вій» або «староста». Він буде членом виконкому і матиме право вето на питання, які стосуються його рідного населеного пункту. Землями громади розпоряджатимуться самі. Усі пільги та статуси, наприклад, гірського села, будуть збережені.